Кримчанин Олександр Харін повернувся з війни інвалідом. Та захисник не може отримати будь-якої допомоги вже більше року. Олександра навіть не визнали інвалідом війни. Чому держава так цинічно відвертається від тих, хто першим пішов її захищати? Пуля попала в шию. 7,62. Попала в шию. Повредила пищевод и позвоночник. С тех пор лежу в больнице. Це Олександр Харін, ветеран батальйону ОУН. Чоловік більше року прикутий до ліжка. Я взагалі лежав отак, як кусочок дерева. Навіть головою було невозможно пошевелити. Ну, потім почав по чуть-чуть рухатися. А от це все, що зараз, це останній результат останніх місяців реабілітації, ну і роботи хірурга в Інституті нейрохірургії. Вони допомогли теж мені. Йому допомагають усі, окрім держави, яку йшов захищати. Замість вдячності – невизнання, а в обмін на УБД та статус інваліда війни – висновок – загальне захворювання від медкомісії. Історія його боротьби почалась із окупації Криму, однак триває й досі. Поки частина його земляків не могла натішитись приходу руського міра на півострів, Олександр Харін знав, що не зможе прогнутися під окупанта, тому і сім'єю вирушив на материкову Україну. Кремль окупував Крим. Це раз. Ну і друге, я себе слишком сильно вважаю, свою сім'ю, щоб залишатися в Криму. Тому інших варіантів не було. І вже звідси без жодних вагань відправився на схід. Спочатку питався в ЗСУ попасть. Встав на учет в Белой церкви, написал заявление. Ну, в тот момент мобилизации не было. Меня не взяли. Ну, а тут общие знакомые подсказали ОУН. И я хоть и не из Львова, но очень разделяю все принципы ОУНовцев. Не пожалію. Ні крові, ні життя. І буду битися до останнього подиху. Воював в одній із найгарячіших точок нашої війни – в Пісках. Саме там спекотного липневого дня отримав поранення. Ми стояли в Пісках, точка 18 називалась. Рядом з нами знаходився батальйон ОУН. І виходили на бойові дежурства непосредственно. І 10 числа июля місяця Олександр знаходився на бойовому дежурстві, і його ранило в шию, в грудь. Почався обстріл. Його підстрелив снайпер, судячи з усього, то, що постріл був, я так пам'ятаю, один. Ну, це війна. І, безумовно, це бойове поранення. Але у те, що це бойове поранення, не вірить медико-соціальна експертна комісія номер 5 Дніпра. Вона ж надала чоловіку першу групу інвалідності, але з приміткою – загальне захворювання. Тому що у пацієнта на тот момент, когда его освидетельствовали, не было военно-медицинских документов о том, что это заболевание связано с участием в АТО. Формулювання «загальне захворювання» автоматично забирає у чоловіка право на одноразову виплату у 300 тисяч гривень, щомісячну військову пенсію та усі пільги, які прописані законом для військових та їхніх сімей. Однак звинувачувати у цьому єдину МСЕК теж не можна, адже вони діють за законом, а він прописаний лише для офіційних збройних формувань. Наскільки мені відомо, добровольчий отряд ОУН не віднесений ні к одному із діючих на сьогоднішній день воєнних формувань. Вони до сих пор є добровольцями. І тому тут питання стоїть немножечко в другому. На сьогоднішній день ще не механизма определения, что это заболевание, ранение, контузия, связанное с защитой батьковщины, есть для вооруженных сил, есть для МВД, есть для Нацгвардии, есть для СБУ, есть для ДСНС, а для добровольцев пока еще не приняли. Отже, найбільша проблема унівця Олександра Харіна у тому, що він – доброволець. Як відомо, вони за межами усіх виплат, а для держави часто поза законом.
так як держава ставиться до добровольців в цілому, ну мені таке враження складається, що ми для держави зараз більше вороги, ніж сепаратисти. Тому що ми сидимо по тюрмах, нас не визнають, що ми воювали, воюємо. Я думаю, найближчі, поки тривається війна, будемо воювати. Ну і всі перші репресії проти нас. Наші поранені їм намагаються першим нав'язати, що це якась побутова травма. Обіцяного 3 роки чекають. У нашому випадку добровольці таки дочекались. Під час зйомок сюжету з'явився документ, який, як пояснюють юристи, значно полегшить життя добровольців. Було внесені зміни до постанови 1317 Кабінету міністрів, яка визначає основні питання проходження медико-експертної комісії. Зокрема, медико-експертна комісія, вона визначає, надає групу інвалідності для усіх громадян, а також окремо для ветеранів АТО. А зміни призведуть до того, що полегшать отримання статусу інваліда війни саме для добровольців, а також для волонтерів. До постанови доданий пункт 19.2, який дозволяє отримати добровольцям військову інвалідність, не будучи при цьому у складі регулярного збройного формування. Для цього потрібно повторно подати документи в медико-соціальну комісію, а також додати довідку із антитерористичного центру при СБУ про те, що особа залучалась до проведення АТО. Здавалось би, залишилась справа за малим. У нашого героя Олександра Харіна є довідка із АТЦ. Однак у ній вказаний не весь термін, який чоловік перебував у зоні АТО. У мене є справка з СБУ до 18 квітня 2015 року. Ця справка свідчить про те, що я там був в зоні АТО. Ну і, відповідно, від комбата всі необхідні справки і медичні справки всі є. Насправді чоловік був на війні не до 18 квітня, а до 10 липня. Саме в той день його зняв снайпер. До виходу змін у постанову неточність цієї довідки була ще однією проблемою для Олександра. Чи вирішиться вона зараз, подивимось. Програма «Дембель» бере на власний контроль переоформлення інвалідності із загальним захворюванням на військову, добровольця із Криму. Та обов'язково покаже у наступних випусках дієвість або ж недієвість нового законодавства.